Імені цього сірого муркотика мешканці будинку не знають, але зараз він став справжньою місцевою зіркою, адже задля його порятунку була організована справжня спецоперація. Напередодні близько 5-ї години дня в будинку по вулиці Ньютона спалахнув вогонь. В квартирі під час пожежі знаходила жінка та кіт, її домашній улюбленець. Рятувальники, прибувши на місце, спершу врятували власницю квартири, а от хвостатого мешканця помітили не одразу. Не на жарт перелякавшись, він сховався на балконі, тож врятуватись самостійно з вогняної пастки йому б не вдалось. Вже під час гасіння пожежі надзвичайники нарешті угледіли кота. Тваринка була шокована та вже встигла надихати щадним газом. Це був безпритульний кіт, жінка його прихистила нещодавно і таке трапилось, він перелякався. Його наші хлопці також винесли на свіже повітря. Кіт, все в порядку, його напоїли водою, трошки побризкали водою, все добре. Хвостатого мешканця сусіди знають добре. Він частенько сидить біля під'їзду та чекає, коли йому дадуть щось смачненьке. Місцеві кажуть, звикли до сірого котика, тому радіють, що надзвичайникам вдалося його врятувати. А кот у нього був, да, хороший такий, породистий якийсь. Ну, він десь лазить во дворі, я не знаю, всі його кормять. Хороший котик. Он завжди гуляв, ми його підкармлювали всі сусіди. А на ночь он, я йду з роботи, і він стоїть під дверями у Юри, мяу. Я постучала. Все, Юра відкрив, він зайшов. Наразі жінка перебуває в лікарні. Вона теж встигла надихатись щадним газом та отримала травми під час падіння. А врятований кіт знову залишився на подвір'ї. Тепер за ним доглядають сусіди. Олена Клименко, Андрій Руденков, агентство телевидения новості.